Привіт, друзі! Щось ми з вами. Корпи да корпи, карфішани, динаміти. А за карасиків, за корбачки зовсім забули, банда. Коротше, подивіться, на які гарні річки у лісі. Дивіться, ліс, блін, красота. Хочу половити на кормачки карасиків, та ще й з ночівкою, друзі, з ночівлею будемо сидіти. Карась віднерестився, боліє, кажуть, не сильно ловиться. Але ж, блін, карась, це їда, хочеться жарених карасиків, банда. Зараз замішаємо йому таку прикормку, блін, що він не відмовиться від наших угощень, да, від наших гостинців, банда. Так як коропи бачили, нерест у людей не клював, а ми на динаміті, ух, вивалювали тих коропів. Коротше, мішаємо, саме перша зараз, я, бо дивіться, тут такі срачі, очеретом заросло. Зараз я трошки чик-чик-чик очерети підкошу. У мене інструменти завжди з собою. Я дивлюся, вспіємо чи не вспіємо. Блін, таке натягує, бачили? Подивіться, яке натягує. Буде дощ. У нас зарядили дощі в Україні. Це капець. Я тільки що їхав, через дощ проїхав. Але ж, ну що, якщо дощі, то що? На рибалку не ходить чи що? Вода вже, друзі, гаряча, то вже можна використовувати прикормочки на карася, ну, солодкі. Попробуємо замішати солодку, якщо не буде, то я собі взяв ще часник. Коротше, інтеркріль, карась, оця преміум прикормка новенька. Інтеркріль, карась, халва, беремо, друзі. Дивіться, яка вона так пахне. Банда, дивіться, яка коричнева, гарненька. Коротше, це її беремо. Туди додавимо криля молоте антарктичної креветки. І у мене тут трошки солоденько остався криль скопик сквіт. Це, коротше, флетова прикормочка. Ну, вона там пелець такий 2-мм. Так, і кращих зернових в Україні, це трикабазь. Добавимо мікс подріблений мед солоденький. Туди обов'язково, ви знаєте, без коноплі ми нікуди. Крушоної конопельки перебитої трошки додамо. І обов'язково, друзі, у трикабайса є жарена мелена макуха. Бачите? Красота. Ході також додаємо. Ще там десь мене ще були, ще я пелець, наче, брав. 2-мм є суміш пелеців. Ну, ладно. Пелеців вже ладно. От потім, коротше, бігом, бистренько мішаємо, бо це капець. Таке воно де сунеться. Крілика. Між іншим, друзі, коли ви на кормачки рибачите, то криля сильно багато не сипте, тому що, ну, криль розрихляє вашу прикормочку. Він дуже жирний, воно рибу тягне, просто капець, це молота антарктична креветка. Ну, вона і розрихляє вашу прикормочку, просто капець. Так. Сипимо макухи, зернушечка і конопелька. Ох, конопелька. Це все перемішуємо. Так, ось. Самий головний інгредієнт на сьогоднішній день – це крильове масло. Масло з молотої антарктичної креветки. От його розбавляємо з водичкою. Опа, пів. Скільки там, половинку зараз ми його туди залиємо. Друзі, оце рекомендую скрізь додавати. От якщо ми раніше пшикалками користувалися, то зараз ось, друзі, просто бомбічна убойна штука. Скрізь, в любі прикормки, в кормачки, все, що ви робите в прикормочку, мажте флетики най. Ну все, дивіться, яка, як томатний сок, да? Кровава мері. О, оцим ми і зволожнюємо. Оце, блін, зараз ті карасі, навіть які не хочуть, то припливуть до нас і будуть клювати. Головне, ну, мабуть, не вспіємо ми закинутися, все. Уже темно, бачили, яке натягло. Сонце зайшло, сонце не сховалося і затягує і за лісом, там, за березами. О, вже гримить. Та це капець. Коротше, я штукну. Хоча б одного може закинути вспіти. Йолки-палки. Так, це оставляємо. О, зручні. Відьорко синтез, друзі. Ото ж сумки у мене. Сумка синтез, відьорки синтез. Дивіться, ось таке відьорочка для прикормки, для водички. Зараз сюди бігом все, збираємо наші прикормочки. Чехол синтез, оця серія синтез така гарна і шикарна. Опа, відьорочко ПВХ не промокне. Так, мусор також. Все забираємо з собою. Опа, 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 друзі. О, чехольчик, за який я вам казав, синтезовський. Це в мене тут коропові вудочки. Я взяв з собою коропові вудочки, тому що, банда, тут є товстолоб.
Опа, дивіться, дивіться, який він шикарний. Тобто 4 удочки в зборі, да? Трьохчасники, друзі, дивіться, 4 штуки коропових удочки помістилося сюди. Ви бачили? 4 штучки. І тут в мене на то столове є зразу вже заряджене, то ми одненьку візьмемо. Бачили, яка красота? Та ще й плюс, друзі, вони ж із тяжками. Бачили, ці удочки, вони трьохчасники. І стягнути, я вже казав, блін, хто ці стяжки придумав, це неопреново, резиново неопрені. Блін, тому пам'ятника потрібно поставити. Дивіться, каліпсо стяжки на всіх 4 удочках стягнуті. Ну, красота, просто я це, ну, і гарний такий, нарядний. От, друзі, якщо ви рибакам хочете на подарок, от то беріть оцей чехольчик, я дарю ось чехольчик. Чехольчик, а можете в чехольчик туди щось положити. Ну, просто красота, бачите? 4 удочки поміщаються. З цієї сторони в мене тут у цьому карманчику, оба-на, тички лежать, бачите? Дивіться, тички, там, колишки, ну, все, що потрібно. Чікс! Ага, жестяк, ще треба на кормачки такого взяти, бо у мене кормачковий трошки у другому лежить. Так. Це капець, що робиться, а? Коротше, зразу ставлю зразу палки на сигналки. Ночі сидіть будемо. Будемо не сидіти, а будемо вже ж спати. Та як в короповій рибалочці з сигналізаторами. Хух, як дядьки. Йокарний бабай, у мене друг прибіг. Прискочив, це Діма мене і позвав. Коротше, якщо вийде жарить шашлики, познайомлю вас із ним. А я зараз бігом 3 палки, мабуть, закинемо, поставив на сигналки. Палки до бою готові. Коротше, друзі, по-бистрому розповідаю вам, що у мене за палички. Як я їх називаю, коротше, банда. Мої під кормачки удочки, міні-карповички, на них кажу. Значить, вони всі в мене йдуть у розмірі 2,70. Називається Calypso Proxima. І отакі 2 палички ми зараз ставимо фіолетові. Це фіолетовий колір. Вони кастинг у них 30-120 грам. І один воно де червоний, бачите? Червоний спінінг, це та ж сама Calypso Proxima 2,70, тільки що тут він червоний, тому що у нього кастинг більший, 50-170 грам. Тут, значить, у нас стоїть катушечка Calypso Modus 6000, бомбічська катушка, просто, друзі, на фідера, скрізь, ну, блін, рекомендую, вона тягова 4, бачили, там трохи погано видно, 4,7. Зараз покрутимо. О, 4,7 передаточне число. Ви бачите, це така КАМАЗа можна крутити, КАМАЗа. А тут у нас ось 5,1, це швидкісна, ця дуже швидко вимотує, ця ж у мене. Коротше, тут Calypso Modus 6000, бачили, кругла кліпса, коротше, тут все шикарно, просто шикарно на ній. А тут... На цій стоїть, пам'ятаєте, друзі, монзи в нас, катушки синенькі такі були, а це прокачана монза, вона називається Calypso Monza Pro 5000, також кругла кліпса, тобто, хорошо, якщо ви будете шнурами рибачити, воно не обрізається вам. Шикарнюча катушка, дивіться, яка жирнюча катушка, гарненьку зробили, блін, бомбічська. І жилочка у мене на всіх кормачкових удочках, друзі, йде 0,25 міліметрів. Це жилка флюоресцентно-жовто-оранжева Calypso Firecast називається. Тільки на тій, друга, на тій тандемовська, ну такої нема. Ця є в наявності. Чого я таку жилку, друзі, намотую? Тому що її дуже добре видно ночі. На цій катушечці в нас все ж те саме. Тобто на цій удочці все ж те саме. Так, коротше, де наші кормачки? Достаємо кормачки. Кормачки, шмурмачки. Ось, це що я вам казав, що синтез-сумочки також бомбічські. Я вже вам не буду нічого розказувати, показувати. Тут і так все понятно. Відкрили тут ось зверху. Знаєте, яка найбільша її перевага в тому, що вона йде із ПВХ. І вона не боїться зараз, якщо дощ піде, то і по барабану. Вона не промокне. Так, достаємо. Ова! Достаємо наші кормачки. Друзі, така простенька снастюха, так? Вбивця карася від Михалича. Ох, блін. І плюс до неї пінопластик. Де тут? О, польський пінопласт. Його вже назвали пінопласт Михалича, то ми його так і написуємо. Ви це на крючечки вішаєте. І все. І у вас вся риба ваша. Ви ж бачили, амури, карасі, коропи. Усе ловиться.
Почіпляємо наш кормачок. Фух. Така проста снастюха, банда. І рибу просто, блін, просто вивалює ту рибу. Ну просто капець. Карасі, блін, дурні. Зараз вам це покажу і розкажу. Що тут наша прикормочка? Вона там вже натяглася, да? Ага. От, ну, от що цікаво, друзі, на корупа я завжди то піліс переувлажню, то прикормку переувлажню. На карася ніколи не переувлажняю нічого. Все виходить, ви ж бачили, все виходить супербімбоклас. Коротше, дивіться, кормачок. Заминаємо. Опс. І гачечки тут стоїть пінопласт. Да? Можна його помазати. Цей пінопласт, можна його напитати, друзі. Можете зразу навіть в цю олійку його вкинути. Або отако. Те, що я вам казав. Ой-ой-ой. Отако чікс і на другий. Отако чіпс, чікс. А я взагалі отак роблю, дивіться. Раз. І помазали. Кожен раз, як будете закидати, олійкою тако мажте його. Так, помазали. І гачечки наші тако один з одної сторони вставили, щоб вони, коли будете закидати, щоб вони не путались. Другий з другої сторони. Все, друзі, дивіться, секрет кормачка. То є принцип його роботи. Коли ви закинули, грузик падає, да, навіть якщо там мул, він падає в мул, ви ж натягли жилочку, і ваш кормачок отак один лежить, бачите, цей в мулу, кормачок лежить на мулу. Рибка підходить, коли у вас добра прикормка, вона жує цю прикормку, гачки випадають, і вони плавають з цим пінопластом, вони не мають ваги, вони плавають і просто влітають рибі в рот. І ото і карасі, і коропиги, і амури, і товстолоби, все ловиться на цю снастюху. І тут є два секрети. Я вже за один казав, з мене там сміються, блін, всякі там неуміняшки, типу, ну що ця пружинка, вона проварюється в оливковому маслі. І є ще один секрет, який я нікому не розповідаю. Коротше, на що його розповідати, правильно? Друзі, я тільки скажу одне, що на наші кормачки, клуб рибаків, за їхню уловистость, підроблюють їх уже по всьому світі. Хто їх тільки не підробляє, то зразу вам кажу, що оригінальні кормачки клуб рибаков ви можете купити в магазині Карпзандер, в магазині Террафіш, в магазині клуб рибаков Шоп і в магазині в нас новички додавалися Фішдрінки. Я з ними був на рибалці, їм сподобались ці кормачки, то ще у магазині Фішдрінк є наші кормачки. Ото, друзі, тільки там продаються оригінальні кормачки. Все остальне, то підробка, щоб не казали потім, що воно не працює. Будьте уважні, бо, ну, ви знаєте, всі ж хотять розвести народ, коротше, всі рахують вас за лохів. І забув сказати, друзі, гачечки в нас стоять одні з найкращих, це гачки від компанії Гюрза. Шостого номера Гюрза, шину Ексе і просто шину. Дивіться, які самозасікаючі гачки. Бачили, які вони вон гарненькі. Блін, є ж здоровенні. Ну, ми такі здоровенні не ставимо. Оце шостий номер, саме клас, саме супер бімбо клас. Ну що, перший пішов. А ну, Діма, дивись, десь так? Чи це далеко? І так, друзі, забамбулюємо всі три палички. І чекаємо покльовочки. Красота, друзі, нас пронесло. Дощ пронесло, то Діма ось вже костри тут розпалює. Зараз будемо щось готувати. Який шашличок, машличок. Клас. Коротше, друзі, я ще й поплавочка з технопланктоном закину. Махай, Діма, привіт! Привіт, друзі! Побачиш себе у відео. Да. Тож один з наших підписників. Зараз будемо жарити шашлик, так? Да? Ну так, да. Диви, вже угольки перегоріли. Діма, по-простому. Я думав, в тебе мангал. Каже, в мене мангал в машині. Зараз буде дуже простий мангал. І я так раніше жарив. Оце так. Оце приблизно так, як і ти. Давай. Буде легенький, класний. Поспішив я, друзі, сказати, що нас пронесло, чуєте? Ну це якийсь капець. Тільки сказав, що нас пронесло. Дивіться, сонце світить. І нас затягло з другої сторони, тепер хмара прийшла. Ви поняли? І все. І пішов дощ. Покльовок нуль. Так, прикормочку. Прикормочку закрив, цим нічого не буде. І тряпочку заберемо. Ах, в мене тряпочка, дивіться, яка
гарнюще, динаміт. Динаміт, динаміт. Що воно, Діма, жариться воно чи ні? Ну, жар є гарячий, ну я маю в виду, що дощ іде. Нічого страшного. А, починає пахнути. Друзі, ну ви ж зрозуміли, да? Трусимо холодильнички, зараз почнеш кварчати, вже підсмажується. Ай, хорошо. Друзі, любите шашлички? Із поросятка, із свинтуса. Ай, блін. Настоящі українці люблять свининку. А то Антоха мене кормив на карп'ячки рибалки всякими кониками, там, бичками. Ось о, свининка, це тема. Ням-ням. Нічого себе, друзі. У нас уже клює, що... Дивіться. Опа. Угу. Ух, йо-моє. Перша поклівочка. Не поняв, зійшов? Ну от, блін, попустив, йокарний бабай, він зійшов. Ну це капець. Але перша покльовка була, друзі. От, блін, зійшов. От гад. Попустив, дав слабину і він зійшов. Опа, друзі, і на другий ось щось пікає тут. Щось хоче там. А що? Ну що ти там, сидиш, ні? Пікнуло, пікнуло. Це й далеко стоїть. Це я закинув аж туди, аж під той берег, аж під берези. Ну що ти там? Мабуть, сидить, бачили? Щось потягнуть не подужає. Підсікаємо? Ну, давайте підсічемо, побачимо. Хочеться вже ж рибку поймати. О, банда. О. Цей раз є. А то я попустив там, поправляв камеру, попустив спінінга, дав йому слабину, і він зійшов. А цей раз є. О, блін. Нарешті, що тягнемо, друзі. Дощик закінчився. Ляпота. Ляпота. Ну, давно, я ж кажу, давно ми карасевичів не ловили. О, там ще й такий карасик такий, дай Боже. А ну. Ух ти, нічого себе. Йо-моє, друзі, подивіться, який красивий, що це моя рука. Йокарний бабай. Та ти що? От вам лісні карасі, друзі. Там вже не поміщається навіть цю. Ви бачили, який? Такий грам, кілограм, мабуть. Йо-моє. Бачили? От вам кормачки, от вам кормачки. З пінопластом. На пінопласт. Все, як книжка пише. Нічого собі. Та ти що? Та ну це просто. Я таких карасів на кунки. Це з цим були піймали. Дивіться. Друзі, йо-моє. Охренять. А? Оце карасі. Ну просто я в шокі. А це, друзі, карасик. Бачили, який карасик? Лісний карасик річковий. Ух, блін. Як кропив то, да? На кунки ми ловили. Ух, і карасевич. Бомба так в нірку. В нірку? От вам і показник, показник кормачка, і показник, друзі, прикормки. Ну, навіть коли він одне ристився і не хоче клювати. Дивіться, другий вже, я ж кажу, і перший такий самий був, а може і більший. Більший, ну, мабуть, те, що сходить, ви знаєте, воно саме більше, то він, мабуть, був більший в два рази. Кілограм три був карась, мабуть. Це железно, ото железно, кілограм три перший був. А другий бачили, ну кілуха, ну туж непогано, туж непоганий такий гарний карасевич. Опс! Трохи далеко за бульбеном. Ух, і кидає ці палки, що тормозить, щоб, коротше, щоб туди на березу не повісити. Тут я дивлюсь, вісне така метрів 90. А цей же спінінг, ну хоч він і коротенький, ну кидає просто труба, як шикарно кида. Опс! І опс, і ставимо на сигналочки. Красота. Тіше, тіше. О, друзі, друзі. Знову у нас тут покльовочка. Знову у нас тут клює. Що ти там? Пускає, бачили.
Угу. Сидить він там. Опа. Я вже стараюсь сильно не підсікати, вони ж там крючки самозасікаючі, а в карасів слабі губи. І вони відриваються. За то сходять. Скільки сходів, йомою, холостих покльовок, скільки ночі було, друзі. Це капець. Це просто капець. Ну є щось. Щось тягнеться. Не зрозуміло, але щось тягнеться. Гарні тут карасі. У лісі, а? Гарні. Це воно тут озеро, не річка, а озеро. Ну де він там? Де він там? Видно? О, ось дивіться, який. О, хлопець, почали я пол. Стій. Ти ж бачили? Ти ж карась, йомою. Ти ж карасик. Ох, 4 часа ранку. І це він клюнув. Кормачки дають. Опа, друзі, ранкова поклівочка. Ранкова поклівочка. Опа. Ух, і знов на той самий, з-під того берега. Ух, наверх пішов, дивіться, гарно пішов. Блін, яка красота. Зранку в лісі сидиш, пташечки співають. Вітра немає, дощу немає. Ляпотінь, просто ляпотінь. А, шикардось, аж як рибка клює. Я на один, між іншим, черв'ячки поставив, але на черв'ячка щось... Ну ніяк, дімака на черв'ячки, одна пінопласт клює. О, нездоровий. Третій, самий маленький, але ж дуже такий. Рам 250. Нездоровий, я ж кажу, ну. Тільки розвидняється. Ще місяць видно, бачили. Тільки розвидняється. І така є красота. І на пінопластик у нас карасик. Ах, чебурасі, кормачки рулять. Помажемо олійкою. Цей пінопластик, це ж воно Ева. Він хорошо напитує таке. Оп. Класна штука, реально класна штука ця олійка. Або ну, руки помазали, друзі, бачили руки, які червоні. Руки помазали олійкою і все, і заминаєте кормачка. І ще на тобі мене. Ми ж не жадні. О, красота, все, запускаємо. Бачимо, чуємо. Опа, от, друзі, наступний пішов. На пінопластик. Я ж поставив на черв'ячки. Ну, не виходить мене з черв'ячками. А черв'ячки не клює. На пінопластик, будь ласка. Де сюди. Диви, вчора такі гарні клювали. Ну, сьогодні гарні, але ж ну, не такі, не здоровецькі, бачили. Ну також, подивіться, які карасики. Кругленькі, граненькі, не маленькі. Як в карфішинг за нижню губу, бачили. А, банда, я ж намішав нової прикормки, це ж на нову прикормку, між іншим. Ось бачили, додав коноплі і часник. Інтеркриль-часник, бачили, вона навіть вон, по кольору відрізняється. І одна часникову клюну. Ну таке, це ж потрібно пробувати, бо взагалі часник по холодній воді гарно працює. Ну, буває зараз, а в теплій воді то вже воно солодке, гірке, знаєте. Ну, більш солодке люблять карасі. Ну, потрібно експериментувати, так як зараз, бачили. На часничок клюну. Ось вона, друзі. Преміум. Серія преміум. Карась-часник. Блін, як вона пахне, банда, як вона пахне. Ех, бачили, яка вона? Гарна. Та тільки що закинув і вже йде на нас. Ох, красота. Ай, люблю як. Як зразу кляться. Тільки що перезакинув, друзі. Ай, ушов чи що? Ушов, гад. От блін, взійшов гадюка. А, ні, є. Це просто ви бачили? Давно не було в нас, йокарний бабай. Ой, диви, погризана яка, бачу, дивіться, яка погризана.
Плотва краснопірка собака. А клювала я. А я клювала. Гриця. Хтось її тільки що її їли. Судак, мабуть, її. Так, бігом потрібно ж її випускати, хай там її доїдають. Іди, подруга, іди, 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 тут клює. Подивіться, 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 що робиться. Та це капець. Друзі, всі спінінги, і ти він лежить на землі, капець. Всі спінінги бачили на березі. От вам прикормка вистрілила, часник. Що, тоже, тоже краснопірка, плотва, собака? Йокарний бабай. Да, краснопірка, плотва, собака підійшла на часникову прикормку. Ну ти ж взагалі охренела, ну гадюка. Капець. Вали на наші пуфіки. Так, ладно, зараз бистренько перезакидаю. А ну, іди сюди, хто ти там такий, ух, як спрацював фрикціончик зразу. Що, знов собака? Та йолки-палки. Та щось таке, чуєте, на часничну прикормку собака ловиться. Опять плотва собака. Та це який жестяк. І теж трохи вона погриждена. Блін. Та ви задовбали. Іди, хай тебе жруть там. Ну, давай. О, це вже нібито як не плотва собака. Ого. Така вперлася, ж нібито як остановилося. Ух. Бачили, як часникова прикормочка дає гарі. Ух, красота. Ну, давай. І це як веде. Ще, може, і підсачку треба буде. Діма, може, підсачку дай мені? Чусь, ти подиви, як веде. Нічого собі. Наче короб там. Ого, а я підсачку не взяв. Я ж не думав, що це тут такі мамонти будуть клювати. Ух, сюди дай мені їм. Я її зараз давай візьму. Ух ти, зачепився там десь. Зачепився в очерета. Ку-ку, чувак. А що це він там так тягав? Він там, а, ні, ну гарненький. Чікс. Гарненький. О. Чуєте, я його взяв під саку і кормачок, він, бачили, за щось зачепився. А я кормака якось тяну. Я думаю, що воно типу, там таке здоровенне. А я притягнув з собою чиїсь насті. Ось воно в чому. Чому він так погано йшов? Ви подивіться, знову мамонський карась клюнгизики, а? А, друже? Друже, мамонський карась. Оце то карась. Оце карасі тут валять дикі, а? Фриксончика не підтягну. О, теж такий. Теж такий хорошенький, так одразу нібито пішов такий. Ух. Чи то він там за щось чіпляється? Мабуть, за щось чіпляється. Все вийшов вже на глісер, бачили. Чик. Ну цей трошки менший, але все рівно, друзі. Подивіться, які лапті. Які лаптєвичі клівні, а? Гарнющики, так? Дивіться, які гарні. Це ж. Коросяндри. О, і Діма якраз він витягнув. Гарний Діма. А, такий, як і у мене. Дивіться на пінопластик. Кормачки рулять і пінопласт. Аж губу розірвав його. Давай, друже. Ні, ручку бігу. Друзі, витягнув технопланктон, подивіться, чи він там ще є. Коротше, 4 часа простояв, ще сантиметр її бачили.
На здоровенний крючок. І тут плотва собака клюнула. Ну це капець. На мелітріксовський техноплантон. Плотва собака, короче, весь десуща. І її вже яшку пожрана. Тут то цього судака повно. І це судаки її тут товчуть. Хай іди, хай та їдять. А товстолоби, колись казали, були тут товстолоби. Хто із нас, або їх немає, або вода холодна. Хоча вода 23 градуси на цій водоймі. Я діпера кидав, дивився, 23. Ну, ладно. Мелітрікса знімаємо. Чікс. Зараз буде качка клювати в нас. Пуля! Оці качки дикі, їм взагалі по барабану. Охоти немає, це вже третій рік. І вони собі раді стараються. Лосі, олені ходять. А цих петухів з червоними хвостами просто капець, скільки бігає по берегах. Ті, як вони, фазани. Тут дичі розведеться. Точніше, вже розвелося. Тут на самий крані, бо що, блін, і там он клює. Йо-моє, зійшов чи що? Не поняв, зійшло. От собака, та що ж це таке? А, є. Є щось нездорове, мабуть, плотва собака. І так опустила. А ні, карасик. Карасик самий маленький. Бачили, як губи в ній груться? Ото вони сходять, дерваються губи. Самий маленький, бачили? Але самий маленький, ну, теж такий. Грамиків 200. От така робота, друзі. Карасі клюють один за другим. А дивіться, як веде, нічого собі. Зараз то зачепи, пішов наверх. Пішов наверх. О, все, а так ішов, так в сторону уходив, ви бачили? Дикі карасики, вони дикі карасики. Вони такі. Іди сюди, опа. Тож гарненький такий. Тик-тик-тик-тик-тик. І, друзі, клюють, коротше, капець просто клюють. І багато сходів. Їх якісь, значить, гнилі губи. Дивіть, який гарненький. Бачили, який більший, який менший. Цей такий хорошенький. Блін. Блін, і дивіться, чистенький який, кругленький, такий клас. Ай, люблю вже карасики. Любите ви карасики, дивіться, на пінопула, все як треба. А Діман на червячок ловить. Так, іди, давай, друже, в нірочку. Опа, опа, опа. Та йолки-палки, що це я забуваю? Забуваю за фрикціони. Ух. Коротше, друзі, мене вже ці карасі просто задовбали. То там пищить, то там пищить. Плюс ще ця плотва собака достає. Щоб ще плотва собака не доставала, капець. Я вже її десятків два, мабуть, викину. Я вже її не вставляю і не знімаю. Просто жесть, друзі. Лупаше так, що це труба. Іди сюди, що ти там дергаєшся. Опа! Ой, кругляш. Видите? Нездоровий, зато круглий який. От тут карасі шикарні. Просто я ж кажу, багато судака і щука здоровенна. Тут таке десяток людей ловлять на цій річці, озері. То вони і карасі такі, це ж здорові. Здорові і круглі. Вон, бачили, його теж кусав хтось зверху побитий, але заросло. Коротше, капець, все, закидаємо ще раз. І, мабуть, ну, зараз побачимо, що ми поймаємо. І, мабуть, будемо дивитися, що ми там наловили. Та це капець. Друзі, я ще того не зарядив. Бачу, того ще не зарядив. І тут пішло. Ну, ось цієї точки саме більше, друзі, клює. І самі здорові карасі, туди я їх накормив. Тут я накормив їх. Отою халвою, прикормочкою солодкою. І тут і гарненькі. Ось гарно йде, дивіться, як веде. Бачили, як уходить в сторонку. Ух. І у воду, ну, виниряй, давай, дійся, опа. Стій, давай, йди сюди. О,
Тут вже ж лапті клюють. Капець просто, друзі. Ну подивіться, які. Та що ти там? Це ж просто звірюга, ну подивіться. Це просто звірюга. Ківуха. Ну, так, да, ківуха. Таку. Вона в зв'язку. Да. Ківуха. Коротше. А ну ж, дивимося. Опа. Що ми тут? Що ми тут надубасили? А карасі клюють і клюють, клюють і клюють. Їх можна навалити оцього півсадка. Ну на що ж нам скільки? Йо-моє. Підняв, друзі. Ух ти, подивіться, ж підняв. Ух ти, йокарний вовай. Ого. Подивіться, скільки карасей. О, зараз ми вон відьорко висипемо їх. Подивимося, скільки в нас тут їх є. Скільки ми тут їх навалили. Це капець, друзі, ви бачили? Зараз я вам покажу, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ух, і карасики. Шість, сім, вісім. А ну не розбігайтесь. О, не поміщається, це капець. Ладно, зараз, це капець, друзі. Показую рибу, а вона ще клює. Ух, ого, чуєте, ого, ого, та ти що, і на сусі, дивіться, і воно, дивіться, що робить, Діма, ну піди підсічи, воно, дивіться, Діма, підсічи, піди, Дімон, це капець, диви, що робить, підсікай, бачили, друзі, що робиться, дуплетами валять, не дають кінець кіна записати. Ви подивіться. Ух ти, я й підняти не можу. Воно, дивіться. Чуєш, я й не підняв його. Дімон, кілуха там така. Там теж? Капець, коротше. Бачили, друзі? От вам після нереста, як не клюють карасі. Це просто жестяк, банда. Це просто жестяк. Ви подивіться. Ще й подивіться, які карасі. Йо-моє. Ви бачили? Ви бачили, яких карасів відро натулив, друзі? Це капець, це просто капець, блін, жесть. Це просто жесть, блін. Килушні, бачили? Тут хрен знає, скільки килушні, а тільки що втік, то взагалі там полтораха як мінімум. Коротше, друзі, не будемо довго цих карасів мучити. Що сказати? Хорош. І вони, а вони починають дубасити, ви бачили, я не можу, блін, не можу рибу цю скласти. Дубаси на одне, на друге, коротше, клюють просто труба. Банда, ви знаєте, все, що ви бачили в моєму відео, особливо кормачки, за кормачки будьте уважні. Дуже багато підробок. Підробки так не ловлять, як наші кормачки. Оригінальний клуб рибаку. Оригінальний клуб рибаку ви можете купити в магазині Carp Zander, в магазині Terra Fish, в магазині клуб рибаков Shop і в магазині Fish Drink. Друзі, всіх остальних підробка, отаких карасів вони хрен будуть ловити. Це труба, вони розпадаються. Ну і ви знаєте, все, що ви бачили в моєму відео, все шукаємо за посиланнями внизу в описі під роликом. Все, друзі, всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. От щоб отакі красиві карасики у вас дубасили. Це ж капець, щоб отакі ловили за вас карасевичі. Фух, дякуємо ЗСУ. Ну і все, я ж кажу, всього найкращого, банда. Я просто переповнююсь емоціями. Все, з вами був Михалич, канал Клуб Рибаков. Пока-пока.